Доброго дня. Сьогодні з нами Павло Грот, президент Конгресу українців Канади. Вітаємо вас на українському фестивалі в столиці Канади. Дякую, Анна, дякую. Радий бути. Павло, що би ви найголовніше хотіли сказати учасникам цього фестивалю? Найважніше є, що ми сьогодні зібралися святкувати три дуже важливі річниці. Це є 125 років перших поселенців в Канаді, українців. Це є 75 років заснування Конгресу українців Канади і 25 років незалежності України. І ми тут приїхали святкувати, бо це є дуже величаві свята. Але з тим святкуванням в нас також є дуже великий обов'язок. Наш обов'язок, як ми хочемо бути дійсно українцями, це недостатньо прийти на фестиваль і щоб спробувати українську кухню, і послухати українську музику, і бачити українські традиції, але це є тільки початок. Ми маємо обов'язок, щоб допомагати Україні. Ми маємо тепер велику загрозу щодо суверенітету України. Ми боремося війну Росії проти України, де кожного дня гинуть наші українці російськими кулями. І друге, що ми боремося, щоб реформувати українську державу, український народ. І за це люди гинули на Майдані. Ми це не можемо забути. І ці фестивалі мають бути нагодою, щоб ми це собі пригадали. І тому я закликаю всіх українців, всіх канадців, щоб не опускати руки, бо Україна потребує нашої допомоги. Є громадське суспільство, що працює, щоб реформувати Україну. І тому я закликаю всіх нас, щоб до цього долучилися. Бо як ми всі до цього долучимося і кожен день собі думаємо, що я сьогодні можу зробити на користь України, то Україна дійсно стане цією державою, за яку ми всі мріємо. Дякую вам за ваш патріотизм і за вашу енергію, яку ви завжди вкладаєте в українську громаду. З приємністю. Дякую, Анна.